Сьогодні рятувальники спільно з працівниками комунального підприємства «Комунгосп» за допомогою човна розвивали тонку кригу, щоб лебеді, які поселилися на нашому озері, могли вільно пересуватися, наблизитись до берега, харчуватися. Проводили руйнування криги на міському озері для того, щоб лебеді мали змогу там харчуватися, плавати собі, вільно рухати, щоб не замерзали. При тому, що тут навіть є багато їжі, що люди приносять пакетами, все рівно їм потрібна водойма, щоб вони не замерзли. Ми взяли моторний човен, багри, сокири і прорубували лід. Прорубали лід, тоді поставили вже лодку на воду і за допомогою двигуна плавали по озеру і ламали лід. Виготовляється будиночок у нас на фірмі в Комунгоспі, щоб мали якийсь певний прихисток від вітру, холоду. Під контролем ми щодня спостерігаємо за їхню поведінку, як що вони роблять, чи примерзають, чи не примерзають. Згідно з тих спостережень ми бачимо, що вони не сидять на місці, що вони рухаються, плавають, що нема там критичної ситуації з ними, що з ними все добре. Рятувальники підходять до озера і взяли на контроль. Якщо буде потрібно, ми повторно надамо допомогу по розбиванню тонкого льоду. Також звертаємося до всіх мешканців краю. Будьте обережні, не виходьте на тонку кригу. Особливо це стосується рибалок, які, нехтуючи застереженнями рятувальників, все ж таки йдуть на тонкий лід.